У військкоматах запропонували змінити старий дизайн дверей на новий. Панель управління NASAMS та панель управління путінського С-300. Це війна не лише України та Росії, це війна 21 століття проти ЕОМ із перфокартами. У Німеччині слідчі дійшли росіянки, яка виступала на підтримку війни. З'ясувалося, що у Німеччині вона мешкає нелегально, не маючи ВНЖ. Розумієте? Любить Путіна, підтримує війну, але до Росії не хоче. Так не хоче, що готова жити в країні НАТО нелегально. Об обстановке сейчас в Германии. Вот с самого начала мы наблюдали, что немцы очень радовались украинским беженцам, да? На мой взгляд, обстановка в Германии как-то уходит... На одному з телевізійних каналів Росії показали, як у Німеччині люди голодують та мерзнуть. Але чомусь показали картинку голодуючих з Росії. Міноборони РФ думає, що їхні солдати безсмертні, а отже, нормальні броники їм не потрібні. Вони настільки впевнені в собі, що їм, походу, не треба броня. Обіцяли два місяці підготовки, а в результаті одразу кинули на передову. Родичі могилізованих записують скарги, але ще не усвідомлюють, що всі, крім них, в курсі справ. Володимир Володимирович Путін. Наших хлопців непідготовленими відправляють на передову. Допоможіть нам витягнути хлопців із цієї ситуації. Матері частково мобілізованих із Брянської області записали звернення до Путіна, щоб він допоміг повернути їхніх синів. Хто їм скаже, хто указ підписав? Моего сына, и сын мне сказал, там, мамочка, помоги мне, вытащите меня из этого пекла. Вот все, что мне сказал там мой там ребенок. Я очень прошу оказать нам помощь. Почему? Три недели его там мобилизации были только вчера, в пятницу, сегодня суббота. Почему он уже там неделю находится на оккупированной там территории? Уважаемые друзья, пушечное мясо. Прошу вас отнестись к этому с пониманием.